Третя Українська Республіка – це не політична партія, не громадська організація, наголошує Юрій Луценко. Це люди, яким не байдуже майбутнє України. Серед основних напрямків руху – нове бачення країни, у яке повірять українці, обрання та підтримка єдиного кандидата в президенти від опозиції. Стратегія Третьої Української Республіки базується на євроінтеграції за будь-яку ціну, перемозі опозиційного кандидата у президенти у 2015-му. Від цього, переконаний Юрій Луценко, і залежатиме подальша доля України. В першу секунду моєї виходу на волю, прямо під воротами тюрми, я сказав, ми не будемо будувати нової партії, тому що конкуренція в опозиційному середовищі і так завелика. Ми будемо допомагати діючим опозиційним політикам перемогти Януковича. І слава Богу Януковичу, у мене є вирок, яким мені заборонено на 3 роки обіймати будь-яку адміністративну і політичну посаду. Таким чином, я сьогодні в становищі достатньо об'єктивному для того, щоб, опираючись на свій досвід помилок і поразок, давати поради і допомагати тим кандидатам в президенти від опозиції, котрі зобов'язані перед всією країною перемогти Януковича. І це моє завдання.